Бібліотека – територія спілкування. І саме для того, щоб поспілкуватися з чернігівцями, які мають активну громадянську позицію і прагнуть змін, до міської дитячої бібліотеки імені Довженка завітала польсько-білоруська делегація. Зустріч відбулася у неофіційній дружній обстановці. Нам просто цікаво те, що відбувається зараз в Україні. Ми хочемо підняти для себе, в які направлення йдуть змінення. Але зараз це вже практично рік після Майдану, більше. В каких формах, как вот эта энергия хорошая, эти хорошие идеи и люди, которым хочется вокруг себя делать интересные вещи, не только для них, а еще и полезные для других. Зарубіжні гості кажуть, їм цікаво дізнатися, як взаємодіють і чи взаємодіють взагалі. У нас різні інституції, як громадські, так і владні. І краще це видно на прикладі регіонів. Люди сами почувствовали, что интересно менять вокруг себя жизнь. И в данном случае речь идет именно о активизации людей для решения проблем, которые существуют. И Чернигов – один из таких городов, где люди это делают, и это видно, это проявлено. Вот библиотека – одно из таких мест. Організатори зустрічі впевнені, бібліотека завжди була і буде інформаційним центром громади. Просто зараз інформація доступна не лише у друкованому вигляді, і її надзвичайно багато. Щоб не загубитися і не потонути в цьому бурхливому морі інформації, потрібен своєрідний навігатор. Ним і є бібліотека. Зараз тут не тільки читають, а й спілкуються. У нас дуже є така дуже гарна команда в бібліотеці, котра займається проєктною діяльністю. Адміністрація всіляко підтримує і заохочує нас до цього. І ми проходимо тренінги, ми пишемо проєкти. Олена Костриця каже, коли бібліотека почала залучати до своєї діяльності різні організації, стало більше відвідувачів, адже аудиторія на різних заходах різна. Бібліотечна – це одні користувачі, у громадської організації – це інші користувачі, вищі навчальні заклади, бізнес. На сьогодні у нашої бібліотеки десь біля 15 партнерів, котрі так чи інакше приймають участь в житті бібліотеки, в житті громади. Саме, вірніше сказати, в житті громади на території бібліотеки. Обмінюватися досвідом з польськими колегами чернігівські бібліотекарі почали ще кілька років тому. Переймали їхні цікаві ідеї, додавали своє, і сьогодні вже з впевненістю можуть сказати – бібліотека – центр громадської активності. Бібліотека – це може бути місце, яке залишається важливим, актуальним на карті міста, якщо вона живе з людьми.